В ефірі першого ділового огляд преси цього тижня популярні українські видання пишуть про таке. Україна не отримає останній транш макрофінансової підтримки від ЄС у розмірі 600 мільйонів євро, який, як вважала українська влада, мав би надійти ще до закінчення нинішнього року. Замість цього ЄС запропонує Україні нову програму, але її обсяг і умови отримання будуть озвучені не раніше початку 2018 року після оцінки зовнішньоекономічних потреб і консультацій з Міжнародним валютним фондом. Якщо програма буде ініційована, її повинні будуть затвердити Європарламент та Рада ЄС в рамках загальноприйнятої законодавчої процедури. Таким чином, отримання Україною наступних кредитів від ЄС затягнеться щонайменше на кілька місяців, а то й більше. Заява про нову програму для України і невдалий фініш діючий з'явилася на сайті Єврокомісії 1 грудня. У ній зазначено, що крім політичної підтримки, ЄС виділив Україні в цілому 12 мільярдів 800 мільйонів євро на підтримку реформ і макрофінансових потреб. Розмови про нову амбітну програму ЄС для України виявилось прикриттям невдалого фінішу діючої програми макрофінансової допомоги Євросоюзу. Так вважають чимало експертів. Чому? З'ясовував тижневик 2000. 19-й рейтинг надійності банківських депозитів розраховувався, коли і влада, і експертне співтовариство вже визнали, що криза в банківському секторі завершена, і приватний банківський сектор помітними темпами відновлюється. У рейтингу за підсумками 9 місяців 2017 року взяли участь 60 банків, з яких 17 отримали найвищу оцінку надійності й привабливості депозитів. У 12 банків хороша оцінка і у 31 банку прийнятна. За останні 3 місяці з банків, які належать до груп першої та другої категорії надійності, ринок не покинув жоден фінансовий інститут. З третьої категорії надійності, найнижчою, доступною для публікації, покинув рейтинг банк «Богуслав». Відсутність банківських дефолтів в першій і другій категорії оцінки протягом тривалого періоду часу вказує на високу якість методики оцінки та експертної складової, яка використовувалась при підготовці рейтингу. Із результатами 19-го рейтингу надійності банківських депозитів ви можете ознайомитись на сторінках видання «Україна Бізнес Рив». Таким був огляд преси на першому діловому. Залишайтеся надалі на нашому каналі, аби дізнатися ще більше.